Для 70 мільйонів людей на планеті – це головний спосіб комунікації. Понад 200 тисяч українців називають її рідною. Жестова мова об'єднує людей з порушенням слуху, і завдяки їй вони мають спільну культуру та ідентичність. Про найдавніший засіб комунікації та культуру жестів – далі в сюжеті. Жестова мова виникла 3 мільйони років до нашої ери. Однак її розквіт припадає на 18 століття. Тоді французький абат де Лепе почав працювати з людьми, які не чують, і став першим сурдопедагогом. Приблизно у той же час жестова мова з'являється і в Україні. У радянський період її називали сурогатом, адже пропагували так званий культ здорової людини. Після здобуття країною незалежності стереотипи лишились. Однак їх поволі руйнують, кажуть у Дніпропетровському підрозділі Українського товариства глухих. Мне, например, очень приятно, когда человек знает жестовую мову. Для меня, получается, отсутствуют проблемы в общении. Если человек жесты знает, я могу свободно с ним рассказывать, не искать переводчика или какие-то подручные средства, чтобы понять человека. В Україні понад 200 тисяч людей спілкуються жестовою мовою. Вони часто гуртуються в осередки для зручності комунікації. У Всеукраїнській громадській організації «Українське товариство глухих» майже 40 тисяч людей. 3 тисячі з них із Дніпропетровщини. Спілкуватися їм допомагають сурдоперекладачі. У кожного учасника УТО є мобільний додаток, через який можна зв'язатися з перекладачем та попросити про допомогу. От переводчик вийшов в ефір. Добрый день. Я из Днепра. Я бы хотела попросить позвонить к врачу, записаться на очередь. Батьки Юліани Пуговкіної не чують, тому дівчина вивчала жестову мову природно, з дитинства. Юліана повсякчас вдосконалювала навички і зараз, каже, жестова мова – її професія. Дівчина прикладає на весіллях, конференціях, в автошколах, на соціальних проєктах, а останній рік працює на телеканалі «Відкритий». Найголовніше у мові жестів, ділиться Юліана, – передати емоції. Саме їх считують люди. Є для глухих жестовий язик, чисто їх. В їхньому розумінні, без окончання от цих граматичних, без вставок, в, на, просто їх мир, їх культура, і вони дуже теж класно розмовляють, дуже класно здійснюють свої мислі. Жестовий язик, как бы, ну, понятно, він состоїть із алфавіту, воздушного у нас, как бы, А, Б, В, і так всі букви в алфавіті. І також жести є, жести калькуючі, це слово в слово, це те, що вважається грамотним. У кожній країні своя жестова мова. У словнику людей, які не чують, більш ніж 2000 жестів. Експерти кажуть, вони розвивають моторику пальців. Це позитивно впливає на весь організм, тренує пам'ять, налагоджує нові соціальні зв'язки. Скажіть, будь ласка, а як показати на мові жестів «Привіт, вам допомогти»? Привіт. Вам. Допомогти? Допомогти. А ти красива? Красива. Красиво. І ще промовляти, да, треба? Ну, можна і промовляти, можна і ні. Міжнародний день жестових мов – щорічне нагадування про повагу до людей, які не чують. В Україні задля цього навіть запустили челендж. Люди різних професій за допомогою жестів промовляють одну фразу. До флешмобу у того долучилися і журналісти «Відкритого». Лада Донець, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».